Зі столітнім ювілеєм зворушливо привітали свого вчителя одразу 4 покоління його учнів. У селі Градівка, що на Львівщині, Іван Бучківський попрацював вчителем 65 років. Репортаж Вікторії Балицької. До свого 100-го дня народження Іван Павлович готувався, кажуть його донька та син. Що сьогодні у вас за день? Який день у вас сьогодні? 100 років! Спершу Іван Павлович йде до церкви на молебень. Дуже чекав цієї дати. Ну і Бог його притримав. У церкві вже повно односельців чекають на свого колишнього вчителя. Почуваєте? Та як 100 років. Так 100 років. На гарне 3. Так. Ви завжди казали, я себе почуваю на гарне 4. А сьогодні вже на гарне 3, так? Іван Бучківський у храмі має своє почесне місце. Молодець, любіть наш так. Ми вас любимо всі. Всі вас любимо і поважаємо, Іван Павлович. Після молебня світська програма в Градівській школі. Гостей стільки, що у класі жодного вільного місця. Починають з гімну України. Іван Павлович підводиться з усіма. У школі Іван Бучківський пропрацював вчителем 65 років, навчав тисячі учнів 4 поколінь. Вчив українську мову та літературу, німецьку мову, згодом мистецтво та християнську етику. Іван Павлович дуже вимогливий вчитель був, але він віддавав серце повністю. До сих пір я пам'ятаю вірші Тараса Григоровича Шевченка, тому що Івана Павловича не проходило так, щоб можна було не вивчити. У поважні 84 Іван Бучківський вийшов на пенсію. Минуло 16 років, проте і для нинішніх школярів він – легенда. Іван Павлович мене не вчив, але він вчив мою маму. Ми розказували його вірші, і в нього дуже гарні вірші. Він відкрив нас пам'ятник Тараса Шевченка. Вдячні учні приготували для ювіляра концерт. Рідні Івана Бучківського подарували йому книжку про його життя. Вікторія Балицька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».